Понад 8 тонн кокаїну вдалося вилучити колумбійським поліцейським. Наркотики, які належать одному з наркокартелів, було розфасовано у 359 мішків. Вартість такої партії – близько 240 мільйонів доларів. Наркотики знайшли на бананової плантації у підземеллі, неподалік від кордону з Панамою. Колумбійські правоохоронці вже заявили, що це найбільша партія кокаїну в історії. І те, що її знайшли – великий удар по злочинцях. Під час спецоперації також заарештували 3 людей. Правоохоронці встановили, що кокаїн планували продати у Сполучених Штатах.